Avançado Premiste. Avrljubi Borja, Kačuk Ivana, Kučma Olana, Kroško Olma, Rudij Юрій та Avrljub Pavlo. Неплішинська школа мистецтв. Керівник Борінова Ірина Миколаївна, концертмейстер Ліщенко Леся Михайлівна. Доренський – веселий настрій. Володимир Зубицький – веснянка. Кейт – чарство. Гальяно – танго тут буде. Солома тобі – Борінова. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Фрідман, обробка Дербенко, мій власник. Thank you.
Франко. Ольга Хвилинка. Thank you.
Лебедяни та Лідії Мерещуки. Брахами, чарівні ритми, П'єцола, Чао Париж, Дербенство, аранжування Богданова та міст грає піст.
Ave Maria, Sverido, Vals, Sipono, e tutto la vostra, che è
братської печери останній вистріл та він впав.
Sam, Palamir, Sambo. Thank you.